Мета мого проєкту – це за 4 майстер-класи з професійними художниками створити невеличку спільнотку митців, яка буде творити в нашому місті та створювати якісь дуже круті речі і змінювати профіль взагалі нашого міста, щоб воно було гарним і прикольним. Я вирішила, що своїм проєктом я хочу дати доступ молоді до неформальної освіти. Для моєї команди цей проєкт – це можливість саморозвитку, по-перше, адже це дуже класний досвід для подальшої роботи. А взагалі для громади це хороша можливість зробити щось для нашого міста, адже всіма малюнками, всім цим мистецтвом, всіма стінописами ми показуємо, що можна робити щось власноруч і створити красу навколо нас, адже це дуже важливо. Якщо ідеалізувати всі мої старання та думати про майбутнє, то я би хотіла, аби через півроку або через рік пів мого міста було обмальовано яскравими фарбами. І бажано не просто волонтерами, а й різними художниками з усієї України, аби зібрати їх в одне місто і показати, що всі різні, але всі свої.